ситуацію на атомній станції загалом в області. Поговоримо з Юрієм Малашком, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, напередодні, і ви теж говорили, що росіяни намагаються змусити фахівців станції запустити четвертий енергоблок, але персонал опирається. А чи відомо, як саме тиснуть росіяни на працівників? Ну, зазвичай, як завжди, тиснуть тим, що, як вони люблять, це підвали, це шантаж до родин, це будь-які преференції, які є в тих умовах, які там є, вони просто будуть не виконані. Але наші українські фахівці, вони роблять все для того, щоб не проводити ці заходи в переводу четвертого реактора в гаряче охолодження. Ну і, звісно, не можу не спитати, це традиційне вже запитання, як минула ніч, скільки ударів завдав ворог по області, які наслідки? Ну, на сьогоднішній день ворог завдав нам 85 ударів, здебільшого це артилерійські удари, 76, і знову ж по цивільному населенню. Є інформація про зруйновану цивільному житлу, і, на щастя, у нас немає загиблих. А в Україні зараз, ну і на Запоріжжі, в Запорізькій області теж триває збір ранніх зернових. Чи вдалий врожай цього року? Що кажуть аграрії, чи можете повідомити? Чи відчуваються наслідки підриву ворогом Каховської ГЕС уже зараз для сектору? Ну і які прогнози щодо наслідків на майбутні врожаї? Якщо говорити про зернові, то у нас показник досить непоганий. Це досить суттєво для того, щоб забезпечити, тобто, щоб не було кризи у нашій Запорізькій області. На жаль, є певні проблеми щодо збору від обстрілу. Ну, ми і аграрії в тому числі справляємося з цією завданням і робимо все для того, щоб максимально зібрати урожай. А говорячи про справи взагалі в області, у четвер, 20-го числа, обласна військова адміністрація, ну і ви, відповідно, підписали меморандум про співпрацю з обласним відділенням координаційного гуманітарного центру. А можете, будь ласка, розказати про те, ну як це, я би сказав, полегшить життя громадянам, жителям області? Ну, цей наш центр, він саме основне, саме найголовніше завдання його – це отримати від наших громад ті потреби, які існують, це по-перше, і також, щоб наші міжнародні і не тільки і волонтери, і партнери бачили, що необхідно і кому, що скільки. І саме найголовніше, ми виключили ту корупційну складову, при якої може бути використання гуманітарної допомоги. Тобто, все прозоро, все на те, щоб скільки потреб необхідно, стільки отримують. А по всій країні зараз, і ми про це знаємо, ми це чуємо, ми читаємо і соцмережі, і новинні усілякі стрічки, по всій країні розгортається кампанія проти невиправданих витрат на відновлення, наприклад, на реконструкцію, ну а натомість за перенаправлення коштів на допомогу Збройним силам України. Чи відбуваються, чи, можливо, чи плануються такі процеси на Запоріжжі? На вашу думку, які взагалі проекти або сфери поки що можна поставити на паузу? Ну, саме найголовніше після призначення – це те, що і завдання найголовніше – це все на оборону нашої країни. Все. Тобто ми розуміємо, що Запорізький регіон, він є воюючим регіоном, і все, що необхідно військово, ми будемо забезпечувати. За цей час, за майже 23-й рік, ми вже закумулювали і надали допомогу дуже багато військовим. Не можу говорити, яку саме, але ж в той же час деякі проекти, які стосувалися, ну, скажімо так, другорядні, ми їх призупинили, і всі гроші, які були у нас в області, перенаправили і не тільки в області, і в кожному нашому населеному пункті, а також громаді, направили на допомогу військовим. Але тим не менше, напередодні обласна адміністрація провела розширену зустріч делегації посольства Швеції з головами районних адміністрацій і з головами територіальних громад. Ну, тобто процес відновлення все одно, хоча б у проєктному такому способі, але він існує. А ви теж зустрічалися, до речі, зі шведською делегацією. А якщо говорити про майбутнє, які проєкти ви обговорювали? Якою буде допомога шведських партнерів?
консультативною, фінансовою. Загалом, яке є бачення Запоріжжя, Запорізької області у майбутньому, після нашої перемоги? Ви знаєте, саме найголовніше – це деокупація. Наше завдання – це майже за 72 години після деокупації відновити органи державної влади в тих місцях, де звільнена територія. Це саме найголовніше. Більш того, з нашими міжнародними партнерами ми обговорюємо питання щодо відновлення. Бо розуміємо, що деякі населені пункти, можливо, і не будуть існувати. Бо вони ще зруйновані і немає сенсу витрачати ті великі кошти на відбудову там 5-10-20 хат. Можливо, треба їх перенаправити на інші заходи і надати людям змогу отримати або житло, або замість зруйнованого, або квартири на відновлення. Тому з міжнародними партнерами найголовніше це досягти взаєморозуміння і як фінансового, так і майбутнього нашої держави. Угу. Ну, або надати людям житло, або навіть надати людям можливість виїхати тимчасово з області. До речі, чи багато людей зараз покидають область? Чи вже припинився цей процес? Він такий, корелюється. І деякі виїжджають, і деякі приїжджають. В середньому у нас з області виїхало близько 270 тисяч осіб. Це саме з області. І зареєстровано у нас в області 214 ВПО. Ми знаємо, звісно, що потяг українців до рідних місць, до рідних осель, він непереборний абсолютно. Але чи можете, от з власного досвіду, що рухає тими людьми, які свідомо їдуть у зони, абсолютно небезпечні? Я дивлюся, як і всі ми, стрічки новини постійно, каби загрожують Запоріжжю. А чому їдуть люди? З різних причин. Саме найголовніше, ви знаєте, в тих прифронтових у нас регіонах у нас залишаються люди літнього здебільшого віку. І вони вже залишаються від того, що не те, що немає куди їхати, а не хочуть полишати своїх рідну домівку, вони посадили город, вони ще щось зробили. Тобто, знаєте, така ментальна зв'язок зі своєю домівкою. Абсолютно розумію. Ми часто розмірковуємо, думаємо про це, якби там, знаєте, зі своєї колокольні, як кажуть наші сусіди, так, що, типу, ті люди можуть виїхати спокійно. Це люди, які все життя там прожили. Яким чином їм можна допомагати? Що робиться для цього? Робиться все. Від надання гуманітарної допомоги, тобто від всіх потреб, яким людям необхідно, ми все це робимо. Разом з громадами у нас є сформований резерв, будь-який матеріальний, в тому числі, на те, щоб допомагати людям. Саме найголовніше те, що я говорю, що сім'ї з дітьми мають виїхати. Ми це робимо разом з поліцією постійно, кожного дня, щоб не залишати дітей на лінії фронту. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, за ту роботу, яку ви робите разом із громадою. Це Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Все добре. Дякую вам.